9 в Україні. Про всі важливі події станом на цю хвилину розповідатимуть кореспонденти новин. Я Володимир Андрієвський. Вітаю вас. До 85 зросла кількість постраждалих під час обвалу стелі у одному з найвідоміших театрів Лондона. Саме там тривала вистава. У залі було 720 глядачів та актори. Вони ж першими побачили, як тріснула ліпнина на стелі. За кілька хвилин завалилася величезна люстра. Постраждалих забрали швидкі та навіть звичайні рейсові даблдекери. У більшості синці та порізи. Також є випадки травм голови та спини. Втім, загрози життю людей немає, запевняють медики. Рятувальники працювали цілу ніч, перевіряли, чи залишається небезпечною будівля театру. Зараз вже нічого не викликає підозр, хоча ми продовжуємо працювати з інженерами-будівельниками. Обвалу нічого не вищувало. Штукатурка зі стелі впала раптово. На інцидент вже відреагували прем'єр Девід Кемерон та мер Лондона Борис Джонсон. На місці аварії досі прикриті кілька кварталів. Слідчі намагаються з'ясувати причину обвалу. І хоча висновки робити зарано, вони певні, це прикрий випадок, а не спланована акція. Як має вирішитися ситуація після подій на Євромайдані? Про провокації та справедливість говорив напередодні з журналістами президент Віктор Янукович. На думку глави держави, ніщо не залишиться без уваги. Для обговорення найбільш гострих питань скликає круглий стіл. Будуть відповідні підведені підсумки, що за цей час сталося, фактично за тиждень, що відбулося. Я вважаю, що генеральний прокурор повинен прозвітувати. Краще, якщо б це було чи на парламентських слуханнях, чи можна на круглому столі. Якщо вести мову про амністію, про яку ми казали на минулому столі, також треба зробити робочу групу, відпрацювати цей законопроєкт. І зробити цей документ такий, який би був справедливим по відношенню до тих людей, які там на емоціях щось зробили. Але ні в якому разі це не повинно позбавляти тих, хто провокував все це. Ті, хто в грубій формі порушував наші українські закони. Те, що відбувається і буде відбуватися на Майдані, президент вважає випробуванням для країни. Як швидко Україна подолає труднощі, залежить не лише від політиків, а й від простих людей. Харчування лише за гроші. У коломийських школах тимчасово скасували безкоштовні обіди для учнів початкових класів. Виняток – діти пільгових категорій. На такий вимушений крок пішли, пояснюють в управлінні освіти, через нестачу фінансування. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. 40 грам тушеної риби і 40 грам овочів. Входить 100 грам гороху, пюре, входить 45 грам салату з бурячка, хліб. 33 грами по грамах і чай. Це достатня порція для дітей, щоб поїли, тим більше перші-четверті класи. Порція достатня, але відтепер не безкоштовна. Два тижні тому у коломийських школах запровадили платне харчування для учнів перших-четвертих класів. Чиновники пояснюють, вимушені це робити через брак коштів у бюджеті. Держава не дала достатньо призначень на забезпечення на цілий рік. Ну, але це кожного року відбувалося і дотаціями вирівнювання завжди компенсовувала. А цей рік поки що компенсують тільки заробітну плату. Такого ще не було, бідкаються в управлінні освіти. Грошей ледь вистачає на зарплату працівникам, а постачальникам продуктів уже заборгували майже 2 мільйони гривень. Частину могли б погасити за рахунок спецкоштів, але ті зависли на рахунках казначейства. Працювати ж у борг підприємцям невигідно. Вони відмовилися постачати продукти харчування ряд підприємців, які вже не могли більше давати в борг. Тому зараз ми вирішили уже останні 2 тижні погарчувати дітей за батьківські кошти. У початкових класах Коломиї майже 3 тисячі учнів. Дітей пільгових категорій вимушені кроки влади не торкнулися. Їх годують безкоштовно. Решта або несуть з дому бутерброди, або ж 3 гривні щодня на обід. Ну, прийдеться, напевно, платити, тому що дитина повинна їсти, як би там не було. Гарячі страви вона повинна їсти. Ну, ще б хотілося, можливо, якби було перші страви. Поки що батьки теж
терплять. Чиновники ж чекають на дотації з бюджету і сподіваються, що найближчим часом ситуація зміниться. Валерія Мікульська, Ольга Вихованська, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Кіровограді спіймали двох грабіжників, що наживалися на самотніх пенсіонерах. Чоловіки представлялися медпрацівниками, пропонували стареньким безплатно випробувати дивомасажер. Після тестування пенсіонерам зазвичай ставало зле, і шахраї цим користувалися. Вони нишпорили в оселі і цупили заощадження. У такий спосіб затримані розжилися на кілька десятків тисяч гривень. Їх вже затримали. Це 25-річний та 19-річний жителі сусідніх областей. Апарати. От давлення. І ми розпространяємо між пенсіонерами. Стоїть 800 гривень. Ну, взагалі, почали вговорювати мене. А один поставив мені на руку сюди і сюди. Якісь дві такі пластинки на білих проводах. Держав отак тут, оце все. Включив. Він як включив, я так кинулася. От, сильно больно стало в серце. Дані особи перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів, скоєних на території міста Кіровограда, а також області. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. У Криму не по-зимовому тепло. Синоптики прогнозують там сьогодні до плюс 10. Нарешті території України погода буде мінливою. Вдень від 0 до 6 тепла, вночі до мінус 2. Морозно вночі у Карпатах, стовпчики термометрів там опустяться до мінус 9. Щоправда, вдень піднімуться до плюс 5. Метеорологи попереджають, це може спричинити сходження лавин. По всій території України буде сухо, лише на сході ймовірний невеличкий сніг. У Києві під аркою Дружби народів відкрився найбільший в місті різдвяний ярмарок. Відвідувачам обіцяють народні концерти, дитячі майстер-класи та дуже багато їжі з усього світу. Дещо уже бачили наші кореспонденти. Їжа українська, їжа заморська. На ярмарку справжнє свято живота. Будиночки зі смаколиками з усіх куточків світу на кожному кроці. Кухарі зазивають до тарілки. Кажуть, їхні наїдки готувалися за унікальним рецептом. Кормимо людей куриними крилишками, шашличок зі свиніни, вкусний, кстати. Вообще изумительный. Борщ красный, вообще чёткий. Хоч людей поки що небагато, тут уже панує різдвяний дух, як у маленькому містечку поселилися казкові персонажі. Люди ждут праздник, особенно дети. Детям не объяснишь, что в этом году детский Дед Мороз не приехал. Дед Мороз приехал. Приїхав ще й у купі зі Святим Миколаєм, той йому передав естафету. Тепер усі діти можуть загадати бажання, всівшись на коліна до самого Діда Мороза. Тільки перед тим обов'язково віршик. Ось зараз подарки, діти. Ой, ти умничка. Та можна не тільки бажати, але й зробити щось власноруч. Наприклад, ось такі різдвяні пряники. Це не лише солодощі, але й декор. Прикрашали ялинку, продівається така ось ленточка у його, така. От. І вивішався на ялинку, і прикрашалася ялинка отакими гарними виробами. Знімання прикрас було теж святом. Знімали пряники, знімали цукерки, які залишалися. Це котик, і я хотіла намалювати очі в нього, щоб були жовті, а пузик розовий, а посередині теж жовте. А щоб без зволікань та повніше збувалися мрії, дітки ще й янголят зробили. Вони впевнені, їм під силу будь-яке бажання. І можна нарисувати своє желання. Допустимо, ви хочете, щоб на Новий рік пішов сніг. Ви рисуєте большу-большу сніжинку і складуєте волшебну сумочку. І желання сповняється. А от що саме кладуть до чарівного мішечка, малята не поспішають розказувати. Загадати бажання на ярмарку можна буде до 19 січня. Народні гуляння підігріватимуть ще й запальними танцями та концертами, аби ніхто з відвідувачів не замерз. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». Надзвичайно милі дітлахи. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Наші журналісти продовжують слідкувати за розвитком подій. Наступний випуск новин вже о 12:00. Проведе його Ольга Бондарчук. Далого дня, чудових вихідних. Зустрінемось.